Анотаційну дошку встановили на фасаді будинку, де жив і працював Степан Пушик. На урочисте відкриття прийшли студенти, рідні, колеги і друзі письменника. Дружині Степана Пушика Ганні міський голова вручив відзнаку «Почесний громадянин Івано-Франківська». Її письменнику присвоїли посмертно. Ганна Пушик зачитує уривок із щоденника свого чоловіка за 94-й рік. Господи, чи дочекаюсь того дня, коли написане мною повидають? І тільки тоді люди побачили б, що все життя моє, кожна година – це праця задля України. Я ніколи не жив задля свого задоволення. Ніколи. І це правда. Він не користувався ніякими благами. Заступник голови Національної спілки письменників України Ярослав Ткачівський знав Степана Пушика змалку. Пригадує слова письменника, які, каже, пам'ятатиме все життя. Живу ідею і усоти знову. Запитую у себе, хто я є, як треба, крові викупую слово і переціджу через власну честь. Тоді пущу я слово поміж люди, служити вірно, правді та добру. Сприймуть, то житиму. Коли його осудять, то й сам зі словом для людей помру. Іменну бронзову відзнаку Степану Пушику представили на алеї відомих франківців. Степан Пушик – український письменник, літературознавець, професор Прикарпатського університету, лауреат Державної премії імені Тараса Шевченка, громадсько-культурний і політичний діяч. У квітні 2015 року був гостем програми «Від слова до слова» у студії телерадіокомпанії «Карпати». Помер Степан Пушик 14 серпня 2018 року. Прощались з ним у стінах Прикарпатського університету. Поховали письменника у селі Вікторів Галицького району. Василь Скрипка, ЮА «Карпати».